Почути проблеми кримських біженців. Напередодні Великодня місцева влада зустрілася з вихідцями південно-східних регіонів України. Кримчани зізнаються, на Прикарпатті їх прийняли добре. Втім, існують дві побутові проблеми – це житло та працевлаштування. Адже чимало з них претендують на постійне місце проживання. Таких проблем немає, тільки єдина проблема – це, скоріше всього, житло. Да, то есть мы как приехали на постоянно, это единственная проблема и проблема с работой. Нам интересно дальнейшее наше пребывание здесь. То есть мы тоже являемся гражданами Украины и хотелось бы узнать, чтобы нам пояснили, допустим, наше дальнейшее пребывание, то есть жилищная проблема. Квартирне питання турбує і родину Хадзіївих. Молода сім'я вже тиждень перебуває в Івано-Франківську. Все ще у пошуках помешкання і роботи. Кажуть, що розглянуто, ну поки що всюди як би, я дав як би, собі, про себе знати. А там коли, ну то що свято, знаєте, Пасха, то велике свято, Великодень, знаєте, і може з цим нема, а потім що там буде, я не знаю. В облдержадміністрації кажуть, наразі уряд готовий компенсувати витрати, пов'язані з наданням житла для кримчан. Для цього створена комісія, яка інвентаризує незадіяний житловий фонд. Втім, чимало кримчан виявляють бажання проживати в Івано-Франківську. В Снятинському районі ми знайшли компактно розміщені 10 домогосподарств в нормальному вигляді, тобто вони не потребують якихось капітальних втручань для того, щоб люди там могли жити. Ми отримали таку цікаву думку, що треба квартири і бажано квартири в місті Івано-Франківську. Тому я думаю, що люди повинні, які до нас прибувають, також з розумінням ставитись. Ми не можемо забезпечити такою кількістю квартир і з об'єктивних, і суб'єктивних моментів. Чиновники не виключають, у перспективі для кримських біженців діятимуть цільові програми житлового будівництва. Також місцева влада проситиме уряд акумулювати кошти на відповідну матеріальну допомогу. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Важі.